Вже у 20 областях України розпочалася посівна кампанія. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За попередніми даними, посівну можна буде провести на 6 мільйонах гектарів земель. Це 80% від тієї площі, яка була засіяна минулого року. Це дійсно позитивна новина, адже на цей час минулого року посівна почалась лише в 15 регіонах. Сьогодні наші аграрії не менш мужньо та віддано тримають свій фронт. За ними майбутня продовольча безпека країни і світу. Дякуємо їм за сміливість і відданість своїй справі. Глава уряду додав, що завдяки державному замовленню на соціальні продукти харчова промисловість розгортатиме нові потужності та найматиме нових працівників. Йдеться про 300 таких підприємств. Держава закуповує 10 мільйонів продуктових наборів для українців, які знаходяться в прифронтових містах, аби потім безкоштовно роздавати їх людям. Це набори із більш ніж 10 ключовими продуктами харчування. Наразі на 100% закупили крупи, макаронні вироби, олію, молоко, цукор. Також продовжуємо закупівлі консервів, зерна, хлібобулочних виробів, чаю, кави та іншого продовольства.